2 мільйони американських школярів вживають марихуану в електронних цигарках. Такі результати останнього опитування понад 20 тисяч учнів середніх і старших класів. Електронні цигарки зазвичай містять нікотин, але можуть також випаровувати і інші речовини, зокрема марихуану. Міністерство охорони здоров'я закликало 5 найбільших американських виробників електронних цигарок не продавати свою продукцію неповнолітнім. Нагадаю, вживання канабісу у медицині легалізовано майже у половині штатів США.